нам так ушановувати святые таємниці Твоего тіла і крові, как ми завсёды відчували в собі плод Твоего откуплення, які живеш і володариш з Богом Отцом у єдності Духа Святого, Бог прозручнее веки вечные. Пел номер 42. Виноват
i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Teraz, drogie braty i siostry, na Eucharystii mszy świętej. Na dzisiejszej tej liturgii rozpoczynaється dla nas wielkopostnej rekolekcji, czas особливої зачародженості, час особливої нашої супольної молитви, час нашого навертання. Хочемо молитися в дарах Духа Святого, нашого царя-колекціоніста, Ігора, Шукая, який проводить в этой реколекції. Так само для кожного з нас, щоб наші серця були відчинені на Боже натхнення, щоб наші серця були відчинені на Божу любов, яку Бог хоче втілити кожному з нас, про яку ми сьогодні чуємо в особливий спосіб у Євангелія. Богу, який з'являється милосердним Отцем. Когодно удільничать в этих святих таємницях, стане у правді перед Богом і перепросимо Його за всі наші грехи і провини. Сповідаюся Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилується над нами Бог всемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Наших серців простаємо Богу те просьби, інтенції, з якими сьогодні приходимо на эту Eucharistу, як эту святую мшу, права інтенція, молодичі Боже благословені, сп'ється Матій Боже, дарах Духа Святого, для Шатої Максима, з нагоди дня народження, сповняється 6 років. Молимся. Боже, Ты прас своего Сына, спрадвечное Слово, єднає з собою род человечий, дай просим, как со щирой отданностью и живою верой, люд христианский шел нас устрач великодным святом, праз Пана наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. В те дни Пан сказал Иисусу на вину: «Сегодня снял я с вас ганьбу египетскую». И разбили сыны Израиля лагерь у Галгале. И вечером на 14-й день месяца яны святковали Пасху на Верховской равнине. И на другий день Пасхи ели с плодов в этой земли, чесноки и прожженное зерня в этот день. А манна перестала падать на другий день после того, как яны стали есть из плодов земли. И не было больше манны у сынов из Израиля, и ели яны в этот плод земли ханаанской. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Покаштуйте і убачте, які добрий
прославлять буду Пана во все часи. Хвала Його завсюди на моїх вуснах. Паном буде гонориться душа моя. Нехай чують гета покорные, і нехай веселяться. Поштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Узвеличивай Пана со мной, будем узвышать ім'я Його разом. Я шукав Пана, і Он почув мене, і от усіх погрозов визволив мене. Поштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Гляньте на Його і просвятлитеся, і твари ваші не спознають сорому. Бось нещасний покликав, і Пан Його вислухав, і врятував Його від усіх ягоних бідах. Поштуйте і убачте, який добрий єсть Пан. Читання другого послання святого апостола Павла до Коринтянам. Брати, коли хто у Христе, то й нове створення. Давнє минуло, ось сталося нове. А все от Бога, який праз Єсуса Христа поєднав нас з собою і дав нам служення поєднання. Тому що Бог у Христі поєднав з собою світ, не зважаючи на гріхи людей, і даючи нам слово поєднання. Тому от ім'я Христа ми з'являємося посланцями якби самого Бога, який закликає про нас. От ім'я Христа просимо, поєднайтеся з Богом, бо того, хто не ведав греху, Йон учинив грехом замість нас, как ми у їм сталися справедливостю Божией. Это Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Слово Божие. Слово Божие. Устану і пойду до батьки моего, і скажу йому: Ойче, я зграшив супроть неба і перед тобою. Хвала Тобі, Слово Божие. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія поводи Луки. У той час наближалися до Єсуса всі митники і грешники, как послухати Його. А фарисеї і книжники нарекали, кажучи: «І Он приймає грешників і єсть з ними». Але Єсус розказав фарисеям і книжникам наступну приповість, кажучи: «У одного чоловіка було 2 сини. Молодший з їх сказав батьку: Ойче, дай належную мне частку маемости. И той поделил поміж ними маемость. Праз некалькі дзён молодший сын забрал усё и отъехал у далекий край. И там растратил свою маемость, живучи распусно. А коли он отдал усё, настал великий голод у тым краі, и он опинуўся в нястачы. Тады пайшоў і наняўся да аднаго жыхара гэтага краю, а той паслаў яго на свае палі пасвіць свіней.
I on żądał napełnić żywot swój struczkami, что ели свиньи, ale никто не давал их ему. Пам'ятавшися, він сказав: «Кольки найміта у батьки моего мають удосталь хлеба, а я гину тут с голоду. Устану и пойду до батьки моего, и скажу ему: Ойче, я сгрешил супроть неба и перед тобой. Я уже не варты называться твоим сыном. Прими меня, як одного з наймитов твоих». И он устал и пошел до своего батьки. А коли был еще далеко, убачив його батька, як он і зжалився, і побігши, кинувся йому на шию і поцілував його. А син сказав йому: «Ойче, згрішив я супроть неба і перед тобою. Я вже не вартий називатися твоїм сином». Батько ж сказав слугам своїм: «Принесіть хутчей найлепшу вопратку і опраніть його, і дайте перстенок на руку його і сандалі на ноги. Приведите откормленное теля и зарежьте. Будем есть и веселиться. Бо ты, сын мой, был померлый и ожил, пропал и знайшовся». И почали веселиться. А старейший сын, ягоный был на полі, и коли вертаючися, подошел до дому, почув музыку и танцы. Покликавши одного со слухов, спитався: «Что это такое?» Тот казав йому: «Брат твой вернувся, і батько твой зарезав откормлене теля, бо тримав його назад з дороги». І он розгнівався і не хотів виходити. Тоді пішов батько ягоний і почав просити його, але він відказав батьку: «Хоч я стільки років служу тобі, і ніколи не порушив загаду твою, але ти ніколи не дав мені навіть козляня, щоб я повеселився з моїми сябрами. А коли вернувся этот сын твой, який змарнував твою майомість розпусниця, ти зарезав для його откормлене теля». І он же сказав йому: «Дитя, ти завжди со мною, і все моє твоє, а тешиться і веселиться треба було тому, що этот брат твой був мертвий і ожив, пропав і знайшовся». Это слово Пана. Дорогие братья и сестры, я в Италии 3 года жил, поэтому, коли мне руки занять микрофоном, я тогда ничего не скажу. Поэтому я люблю, коли микрофон стоит и руки свободные. Ну и так, помогаю всюду человеку сказать что-нибудь. По-перше, я хотел бы привітати всіх сердечно. Это перше, другое. Мы сегодня почули самую дорогую Евангелие, яка існує. Ну, Євангеліє все пригожено, ведаємо, але уривок саме вельми пригожий, який існує у Святому Писанні. І кожен чує те, що хоче почути. Один чує про милосердного Отця, другий чує про грешного сина, третій чує про несправедливого, якби несправедливого брата. Ну і так само є там різні слуги, які ходять, які приймають уділ в этом. Посторонние люди, які приймають уділ так кажуть, в этом оповіданні. Але побажання, що хотілося б сьогодні, в перший день, може так назвати реколекції, ось цих розважань духовних, які ми предназначили на час Великого посту. По-перше, ми повинні зрозуміти одну просту справу. Великий пост і що таке за час. Напевно, вам уже святарі неодноразово говорили, що це такий особливий час. Правильно будет сказать, на Великий пост это час покаяния, час навертания. Человек живе на протягу года своим щоденним життям і повинен на протягу года пройти просто такий час, який повинен задуматися про своє існування, про своє життя. Ми бачимо Пана Єсуса, який вийшов так само в пустині, який 40 днів постів,
Ми бачимо ті спокуси, бачили, які спокуси нападали на Пана Єсуса, навіть ті спокуси, які були допущені для нашого повчення. Ось це вельми важливо задуматися, для нашого повчення. І як спокушав його злий. У середу попільну ми читали Євангеліє, де Пан Єсус узгадував, які практики ми повинні чинити під час покаяння. Коли ми каємося, які практики? Практика перша – це пост, молитва і милостиня. Ми бачимо, що ця практика вельми велика. Пост, наприклад, це наше особисте ставлення до усього, що є матеріального. Коли ми розглядимо Старий Заповіт, особливо книгу Йоеля, читаємо, у цій книзі є така цікава, коли було проповідування, проповідував Йоель об навертанні. Ой, ви бачите, Йоеля там є теж, але у Йона, про Йону пророка, я мав на увазі, про Йону пророка, який ходив і проповідував об покаянні для Нінівы. Ми бачимо, що навіть король Нінівы, ми бачимо, що навіть всі, хто був в цьому городі Нінива, повстали. І вони перше, що зробили, повстали. Вони зійшли, навіть король зійшов со свого трону. Зійшов со свого, як ми можемо сказати, володарення. І не тільки зійшов, але сів на попіл. Сів на попіл узнати такого покаяння, але сів на попіл узнати того, що він одрекається від усього матеріалізму, який отуляє його, який є навколо його. Великий матеріалізм. Хто такий король, ми повинні сьогодні задуматися. Тобто наші королі живуть достатково добре, да? А ті королі, вірите, живі ще лепі. І кажуть, у них увогуле, якщо нема ніяких тормозов, так там вогуле ніяких не було тормозов у тих, хто керував і хто керує. Поважаних, це не важливо усвідомити собі, що цей чоловік зайшов і зрозумів, що треба нещо вчинити, бо є некая сила, яка більше за себе. Бо це ми повинні усвідомити над нами. Ось Великий пост дає нам можливість лепі, глибі усвідомити про ту найвищу силу, яка не тільки сильная, моцная. Дорогие братья и сестры, есть такое выражение «боязнь Божия, початок мудрости». Мы читаем книги мудрости Сираха, да? Когда мы это прочитаем «боязнь Божия», мы задумаемся, так что Бога треба бояться, чи со страху треба бояться Бога, чи из любови треба бояться. Мы усвідомляем завжди, что Бога мы боимся, и боязнь эту проявляем, як до батьки, як до отца, як до найближчого чоловіка з великою пошаною. Ми це повинні усвідомити. Ми не йдемо у ту боязнь Божу со страхом, що зараз, як ми шаг вліво, шаг вправо ступимо, на нас кирпич звалиться на голову одразу. Поважаних, це така боязнь, яка не несе мудрості чоловіку, яка несе тільки страх чоловіку. Эту боязнь хоче посіяти серед нас злий дух. Ось. Тому, поважані, ми повинні зрозуміти, що ось пост, який пропонує нам Ісус Христос, пост дає нам можливість ліпі глибі зрозуміти, як я відношуся до матеріального творення всього. Ось це мой пост. Як я відношуся не тільки до їди, як я відношуся не тільки до води. Ми відаємо, завжди як чоловік голодноватий, то моцний, він злий, знаєте. Нездарма говорить святий Петр апостол у своїм другим посланні, що дьявол, як кричачий лев, кружить, шукаючи кого би пожрати, кого би проглинути. Що значить кричачий лев, як злий лев? Злий лев тоді, коли, напевно, ситий лев буде що робити? Лежать під собі, під цим самим, десь під утянечку, йому ніхто нічого не потребує, наївшися. Але ось стоя, что разъедая у человека, вот это злость, вот это несе, что вот голодный желудок. Поэтому бачим, что Пан Єсус хоче, щоб ми ось утаймовали свою прагу. Утаймовали свою прагу про пост, утаймование праги не тільки голодом, і кажуть, але у відносинах передусім до матеріальних речей. І ось ця прага у чоловіка є доволі велика.
Нездарма есть такая примовка: дай чоловіку владу, дай чоловіку гроші, йому много, ти бачиш, ким є на самій справі гэты чоловік. І, дорогі брати і сестри, это, і кажуть, може, пан Бог дає так, що чоловік, я не знаю, не хотів би сказати слово стареє, да? Але чим трохи так у годах становиться, то тим більше бачить, більше розуміє гэта все і глядить, бо вміє оглянутися назад уже. Має можливість оглянутися назад. Бо молодий чоловік ще не має можливості шмат оглянутися назад. А наприклад, ну так не хочеться глядіти завсюди. Завсюди ж хочеться поглядіти у своїм особистим житті. А гэтаму, поважані, ми ось на відносини до матеріальних речей ми глядимо по-розному. І ось пост нам дає таку можливість поглядіти, як я відношуся до себе, і як я відношуся до всього, що отуляє мене до матеріальних речей, наскільки вони, яку цінність вони мають у моїм щоденному житті. Я завжди, ви знаєте, може і вас, тут старіших трохи є, але працював в таких парафіях, у вёсці, там більше трохи старіших. Доволі така цікава Богданова мені колись парафія була. Много молодих людей було. Ну, я вже не кажу про Серебранку. Ось. А зараз так само, ось, працюючи у Стовпцях, теж бачу, то есть шмат людей приходить, і молодших, і старіших, але у чому сенс этого, то, що я кажу? Завжди нам видається, що як я наскладаю в шафі тих много речей, то буде некий запас на некую будучину, да? Часами може висеть стало тое пальто, яке одягали у 20-годовому зрості, тобі вже 60 годов, і часами чоловік, а може, коли носить буду ще, да? Може, коли носить буду. Там уже компликация тела выросла довольно такая, ну, нормальная такая, може, коли похудею, може, буду носить. Ті ще что-нибудь, при той компликации купили, и тут висит, уже похудел, и не знаешь, куда деть. То есть, на вот таких дробных справах, дорогие браты и сестры, как вот час от часу переглядеться и позбавиться пусть того, что не потребно. А може, оно тебе не потребное, это аж настолько. А може, оно аж тебе, ось, ну, навошта, ось, гэты збор, гэта, ось, такое, и поэтому есть, ось, гэты пост, так называемый, что ты учишься кіраваць собою у адносінах до материальных речей. Это вельми важно. Это одно из... Учишь собою кіраваць у адносінах до гэтага свету, у адносінах до природы, у адносінах до всего, что есть навокал. Ты учишь собою кіраваць. Сегодня, як кажуть, даже нам экологи бьют у звоны, что беда со светом, с этим пластиком, то настолько человек начинает уживать вот это все, что ну, беда, сапраўды беда, приходит целые островы, чуть не континенты плавают по морю этого всего добра, не знают, что с ним робить сегодня. А это всего, вот так званый консумизм, это такое прикольное слово, альбо можно сказать, это як консумизм, это такое споживецкая такая природа человека. Поэтому бачим, что нам не дадут жить. Этот свет не даст нам жить, как мы не уживали. Были сколько в Минску. Я в 97-м, 6-м году, потому что приехал до Минска, у нас не было ни одного супермаркета. Да? Не те ж люди нечто купляли, все, понимаете. А теперь этих супермаркетов весь Минск обставленный в середине. И як зайдешь, особливо в пятницу, это самое, так, Господи помилуй, кажуть, не ведаєш, з якої сторони до якої каси подійти, як там ще не відстоять, ми бачимо це. І видається, що це все переповнено. Чоловік, як попадає в эту, як кажуть, процьму товарів, ще мужчина швидко, видать одразу, що мужчини по загаду ходять купляти, вони там на телефонах, раз, два, вони не глядять на товари, раз, два, три, чотири, пішов, раз купив. А жанчини, як пройдуть, там ціла екскурсія треба там була, з екскурсоводом, поэтому, я ще раз скажу, пост дає нам, ще раз людей задуматися на наші відносини до матеріалізму. Це перше. Молитва, милостиня. Милостиня дає нам можливість задуматися на наші відносини до ближнього. І що би я сьогодні хотів для сьогоднішнього світу, тут для кожного з нас, для себе і для вас, бо так само для себе роблю вельми моцний рахунок сумління. Гэта милостыня часу.
Дорогие братья и сестры, сённяшний свет переставая жить у реальном часе, а не живе нават у часе Божий, а живе у часе виртуальным. И он попадает, сьогоднішній чоловік попадає у другий час. І сьогодні справді треба просити милостиню у чоловіка, щоб дав другому чоловіку, подарував трохи часу. Не подарував некое материального. Есть разные бедные люди, есть бедные, которые потребуют материальной допомоги, а есть бедные, с якими можно только часами треба поговорить, просто поразмовлять. Поважання, это вельми важно. Поэтому я хотел бы звернуть эту особливую увагу. Глядите, часу завсёды нам не хватает откуль? От семьи нашей. Часу від сім'ї нашої не хватає. Перше, чого, глядите, як часу жонка для мужа немає, як муж для жонки немає, сім'ї починають розпадатися, бо немає часу два слова навіть сказати. І кажуть, приходить муж додому, чи що жонка раніше прийшла трохи з праці, як живеш, там некий комплімент сказати. Приходить наоборот, муж не може комплімента сказати, а пан Єсус завжди говорить про ці компліменти нам. Святий Павел, апостол в послании своим до Коринфянам, говорит про комплименты мужа, жонки, и что тычется добрых относин у семьи. Так само дети, батьки, так само есть там относины. Не могут сидеть, дитя будет целый день у планшете, у телефоне сидеть, и забывши, что бабушка, дедушка иснует, так? Они не позвонят. Они будут з этого Марио глядеть, и того там Роблоксов каких-нибудь, что там еще есть. Что чую там, это видите, дорогие. Они забудутся, что есть бабуля и дядуля. Хоть позвонить ему, они будут в телеграммах, инстаграмах, телеграммах, еще чем-то. И забылись, что бабуля и дядуля живет в этом свете. И батьки это не подскажут. А потом батьки будут плакать, чему их внуки так само в будущем забылись про их. Бо коли читаешь життя святых, чи життя некоторих людей, ми бачимо, як вони відносилися до віри, як відносилися до сім'ї, одинства. Зараз жах полохливий, коли глянеш у відносини у сім'ї, у відносини до всього, і потім же не скажеш, що визвітая молодь, яка росте, не буде переживати проблему, буде переживати однольково. Дорогі брати і сестри, яблучко від яблуки ще далеко ніколи не відкатилося. Поэтому мы это придумали, такое наши деды-прадеды, эту примавку. Але эта примавка будет актуальна завсёды. Поэтому милосердность. Имейте милосердность до часу. Отдать часу трошечки другому человеку, может и он потребует того часу. Это вельми важно. Относины поміж людьми. Это, говорю, настолько важно. Аж чему я усмехнулся, вспомнил такое здарение. Пошел пиццу поесть в Мінську, гляжу, там, видать, споткається хлопець з дівчиною, так нечто розмовляють поміж собою, такі молоді, закохані. Ну і хлопець нечто сидить так смутний, дівчина теж сидить, тільки глядячи на телефон, і ще підключилася, рядом розетка, ко мне закончилася батарейка. І так сидить, він сидить, так не знає, куди діться. Ну, там далі у телефону розглядає все, що і ха-ха-ха, і показує йому нечто там, ну, может, теперешние уже споткания такие, относины такие, этот самый, и сидят за тем самым столом и пересылают по телефоне эти, как их называют, лайки, дизлайки, все что-нибудь там. Вот. Поэтому, ну, боится человек дать другому человеку часу. Поэтому хотел бы звернуть увагу на этот учинок милосердности, относится до часу для другого человека. Ну и, конечно, молитва. Я завжди говорю, молитва – это относины и розмова чоловіка з Богом. Але так само это молитва, хоч і розмова з чоловіком Богом, але это час. Тоже чоловік, сьогоднішній чоловік думає зробити все, на всю жизнь, забеганий. Я навіть сам до себе на это подходжу, на все нема часу, на молитву нема часу, на это нема часу, на это нема часу. Але ми повинні пам'ятати одно, чим менше у нас часу на Пана Бога, чим менше у нас часу земного. Неможливо такое зробити, як ось без... Ми можемо посвятити Пану Богу 10 хвилин у день чи полчаса у день, а Пан Бог одузячить, що за цей день ми зробимо невідомо скільки.
поважанные. Пан Бог нам дасть благословение, что мы успеем все зробить. Але человек сподівається на себе и думает, что як он где-то да не зробит, ему и Пан Бог не поможет. И в этом заключается наша вера. То есть это то, что найважнейшее. Откуль походить у эти учинки, чому ми робимо эти учинки? Чому ми робимо эти учинки? Вера, яку ми колись клялися передати своим детям подчас сакраменту просто. И научить выполнять эту веру. То есть это самое важное, дорогие братья и сестры. Поэтому, что бы мы не могли говорить, что бы ни говорили, які виказання ви не слухали, і коли ми не зрозуміємо, чого хочемо від цього життя, усього це буде надаремно, абсолютно надаремно. Мета життя. Чого ми хочемо? Ми повинні розуміти, у чим справа. І живемо, як прожити без метода керована. Прожити, ну так, живемо. Але ми повинні ведати, що життя – це те, що нам дає Пан Бог. Дає ту великую ласку, дає ту великую пригожость, бо Він дає нам його. І ми бачимо, що в це життя не вийде поза рамки Божі, ніколи не вийде. Ми повинні це зрозуміти. Абсолютно. І те, що Пан Бог для нас пропонує у нашому житті, ту пости, ту молитву, ту милостиню, і Він це все дає нам для життя, абсолютно, не для того, щоб нас ограничити у нечому. Абсолютно Бог нікого не ограничає. Але Він нам дає це для життя. І коли ми це все зрозуміємо, що це нам для життя, ніякі сродки масової комунікації не перероблять наші відносини до світу і відносини до Пана Бога. Сьогодні я хотів би згадати, що це велика війна за душу чоловіка. Велика війна за душу чоловіка. І коли раніше тільки було радіо, ще може 100 років назад, то тепер працює, вже радіо аваль нема, то тепер скоро вся комунікація проникне у все повітря, дорогі брати і сестри. І ми будемо, кажуть, істи, знати, ми вже ведаємо, йдемо, кожну хвилину ведаємо, що твориться на другому кінці світу. Це переповняє нас. Це вводить нас, виводить нас з цього реального життя в другий світ. Дорогі брати і сестри, будьте осторожні, я прошу, до всього этого. Пам'ятайте, то, що я вже згадав, що дьявол, як кричучий лев, він кружить і шукає, кого ви пожелаєте. Моцні у вірі, далі каже святий апостол Петр, супредставьтеся ему. Моцні у вірі, супредставьтеся ему. Поэтому мы пришли сегодня сюда, как быть Иисусом Христом, потому что хотим быть моцными у веры. А мы и от нас это все залежит. Нехай Пан Бог нас благословляє, стережей завжди заховує. І ще на закінчення хотів би вам трошечки прорекламувати эту вельми пригожую молитву об оздоровлении и вызволении про заступництво святого Архангела Михаила. Сьогодні злий дух настільки принес шмат нещастя, поважаний у сьогоднішній світ, у душу кожного чоловіка, де демонізм заповняє наші душі. Поэтому нехай вот эта перегринация святого Архангела Михаила да поможет нам вызволиться, и да поможет не только вызволиться, а оздоровиться. Бо ведаем так само з Євангелія, що де Христос сказав, що дьявол, який виходить, очищає помешкання, ходить, шукає, але вертається. Поэтому мало что вызволиться, але треба оздоровиться то место, где колись было его оздоровить и заполнить здоровьем. А здоровьем есть только Бог. Здоровьем только есть Иисус Христос. Нехай Пан Бог нас благословляет. Аминь. Отказываючи нам это Божье Слово, визнать нашу веру. Веру в единого Бога. Отця Всемогутного, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженого, перед усіми веками, Бога от Бога, святло от святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створеного, одиносудного Отцу, праз якого все сталося. И Он для нас, людей, и для нашего збавлення, зійшов з неба, и втеловился от Духа Святого, с Девы Марии,
і стався чоловіком, укрижований так само за нас при Понтськім Пілаті, був замучений і похований, і на третій день воскрес поводле Писання, і взійшов на небо, сядіть праворуч Отця, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і Його володарству не буде конца. Віру Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророків, віру в один і святий католицький і апостольський костел, визнаю один і хрест для відпущення гріхів і чекаю воскрешення померлих і життя вічного в будучому світі. Амінь. До Бога, який виводить нас з темри граху і оборває своїм світлом, узнесем з вірою спорної молитви і просьби. Молимся за святый костел, чтобы он указывал людям шлях до Бога, Створителя и Пана всего створения. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за споведников, как с любовью наставляли грешников и вели их до границы ласки и життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує державами, щоб вони допомагали усім занедбаним і покривдженим. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за людей, які знаходяться у полоні тренних звичок, щоб з допомогою Божої ласки вони отримали моць, потрібну для одного свого життя. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся об ласці доброї сповіді для тих, хто удельничає у великопостних реколекціях. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас, удельников этой евхаристичной обряды, как обновление от Отцания в Христу у Великую Субботу зробило наше християнское життя більш сталим і отказним. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся о Божьем благословении, підтримати Божого дара Духа Святого, для Максима забути дня народження. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. И в тишине представим Богу те просьбы и танцы, за какими сегодня приходим на эту Евхаристию. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутный Боже, Ты сам вылечиваешь наши слабости и показываешь шлях до соправдного счастья. Учини просим, как мы завсёды были верными Тебе. Праз Христа, Пана нашего. Амінь. Спів номер 201. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Своєго, а так само на користь нам
і всьому костьолу святому. Милосердный Боже, мы с радостью приносим Тебе дары на хвалу, якая нас оздоровляет. Покорно Тебе просим, да поможи нам с глубокой верой належной пошаной складать ее за збавление свету, праз Христа Пана нашего. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Угору серце. Возносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спаведна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане Святы Ojcze Всемогутny, Wieczny Boże. Ty pożadał, kab my swoim ustrymaniu utajmowali naszą pychu i odkrywając nasze serce na potrzeby biednych, dzielili się z nimi chlebem i takim czynem naśledowali Twoje dobrymi łaskami. Temu razem z chórem imienionym my prosławiamy Ciebie один голос, usklikaючи. Святый, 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 Пан Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит в имя Пана, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ty święty храніцтва всякої святості, тому у єдності з усім Костьолом у перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спасал на апостола Духа Святого, праз Христа просим Тебе, всемогутный Боже. Освяти это, дары росою Духа Твоего, как они стали для нас телом и кровью нашего Пана Иисуса Христа. I on, kiedy dobrowolnie wydał siebie na muki, wziął chleb i podzięku Tobie składający, łamał i rozdawał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i jeszcie z tego все, bo to jest ciało moje, jakie za was będzie wydane. Podobnym czynem po wieczery wziął kiel, znów Tobie podzięku składając, padał swoim uczniom, każuczy: Bierzcie i pijcie z jego usie, bo to jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedzi, jaka za was i za mnogich będzie prolita dziele odpuszczenia grzechów. To czynicie na moją pamięć. Это великая таємниця віри. Обещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя в хвале. Wspominaючи śmierć i śmiertelne powstanie Twojego Syna, ofiaruję Tobie, Panie, chleb życia i kielich zbawienia, dziękuję, że uczynił nas zgodnymi stajać przed Tobою i służyć Tobie. Покорно молим Тебе, как усіх нас, сприймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий забрав Отцом. Пам'ятай, Пані, про Костьол Твій, розсіяний по всім світу, досконалі його любові разом з Папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем і всім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули надійне воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласки дошов з цього світу, і дозволив убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, как мы заслужили удел житті вечной, у едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Йозефом и пречистым обранником, со святыми апостолами, святым Яном, святым Максимилианом и всеми святыми, які справедливо подобалися Тебе, как с ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутний, у єдності Духа Святого,
Вся пошана и хвала раз усе веки вечные. Просим Отца Небесного, как отпустил нам грехи и заховал нас от злого. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что земного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас у спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усякого злого. Дай нас, нас упокоить дни наши. Да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсюди вольны от греху, захованы от усялякого неспокойства. Чекали исполнение нечестивой надеи. Присте збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей, дарить им супокой и едность. И живешь и володариш на веки вечные. Аминь. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Спокой нас. Баран Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Хоч баранок Божий, хоч той, хто бере на себе грехи світу. Щасливе покликане на вечеру Ягону. Пане, я не вартий, так Ти увійшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Сыне, треба тешиться и веселиться, бо брат твой, гэты был мертвый, а жив, и пропавший знайшовся. Спел номер 41. Єсу Божа
26. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Споживаем хлеб благословенный, тело Пана и бесценную кровь. Мы пьем с келиха избавления, напой, яки славу души слагаем. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Принявши хлеб святый, будем прославлять Бога, яки на всей земле учинил великие справы. Возрадуйтесь, справедливые у Пану, приймаючи тело и кров Христовы. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Сегодня мы споживаем хлеб анёлов, сегодня мы бачим Иисуса Христа, нашего Пана. Сегодня мы прославляем огонь, який горить на алтари, у тени якого співають серафіми. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Сегодня мы чуем моцный и солодкий голос, в это и тело спалить грехов терни, и осветить людские души, якие приймають Божую споживу. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Хлеб небесный дал нам Пан, как жили вечно. Молимся. Боже, Ти освятляєш кожного чоловіка, який на цей світ приходить. Освяти наши души зянем Твоей ласки, как думки наши были сгодны с Твоей волей, и как мы щирым сердцем Тебе любили. Прас Христа Пана нашего. Позвольте, ласка, объявам.
сённяшнюю молитву. Особливо хочу подякувати всім тим, хто взяв уділ у 24-годинній адорації Пенсії оборони життя і сім'ї нашої парафії, хто тривав на молитві, спосіб вночі, так само присвячив час, раз молитву, раз відчування, випросити Пана Бога за ласку навертання до всіх тих, хто знищає сім'ю, хто веде боротьбу так само з життям. Так само щиро дякуємо нашій молоді, яка активно взяла уділ у чуванні молоді Мінської архідіацези, які ось з п'ятниці на суботи на неділю відбулася в цю ніч. Так само жовий шлях, який ми подиктували, за уділ так само щиро дякую. Саме на гэтым тыдні прыпадаюць першы чацвер месяца. Гэта асаблівы дзень нашай малітвы, паклікання да святарства манаскага жыцця. В гэты дзень таксама молімся тых, хто ўжо рыхтуецца да святарства, таксама асабліва за клірыка Александра. Першая пятніца месяца, дзень малітвы да сэрца Пана Езуса. Гэта асаблівы дзень, калі таксама рыхтуе нашы сэрцы пра сакрамент споведи, калі хтосьці будзе ў бліжэйшыя дні у споведи, то вельмі важна, каб у гэты дзень таксама быць на імшы святы прыняць святую камунію, гэта ўмовы таксама спомнення 21 пятніцы месяца, хто практыкуе іх, шчыра запрашаем, і заўсёды дадаткова святая мша о 12 гадзіне. Першая субота месяца, дзень малітвы да Найсвяцейшай Панны Марыі. Наступная недзеля гэта першая недзеля месяца о 12 гадзіне святая мша інтэнцыі жывога ўржанца нашай парафіі. А інтэнцыі жывога ўржанца на красавік, а у гэтым месяцы пачынаецца з вами маліцца ад трывалых плёнах гэтых велікодных святаў, бо нягледзячы на ўжо прыйдоце, хочам маліцца аб тое, каб мы сапраўды іх добра перажылі, каб мы падрыхтаваліся і адпаведным чынам падрыхтавалі наша сэрца, і каб гэта не было толькі святкаванне, рэальна такім нашым духовной адновы. А в гэта молімся мы, конечно, далей працягваем маліцца в апецы Маці Божай в справе будовы нашага касцёла. Пакутнае набажэнства ў часе посту, гэта крыжовы шлях у пятніцу 11 гадзіне і о 19 гадзіне. І песні жалобы у нядзелю у 8:40 в польскай мове і в 11:45 по-беларуску перад святай мшой святой у пятніцу святая мша о 7 гадзіне і пасля крыжового шляху о 17 гадзіне. Калі ўжо за 2 тыдні будзе пальмовая нядзеля, як ужо штогод в нашай парафіі будзем ладзіць кірмаш велікодны. Да актыўнага ўдзелу запрашаю ўсіх, можна ў розны спосаб дапамагчы, штосьці спякчы на яго, або ёсць іншыя справы дапамагчы, вельмі будзем радыя бачыць вашу дапамогу, бо з кожным годам чым больш і больш якісь там справ адбываецца, і таму, конечно, ваша дапамога вельмі патрэбная. Ну і таксама, хто хацеў бы паўдзельнічаць, або да закрысты сёння запрашаю, а таксама больш актыўных яшчэ на Лідску сёння ў 20:30 будзе такая арганізацыйная сустрэча, дзе будзем вырашаць праграму наша кірмаша, як гэта будзе выглядзець, таму у 20:30 сёння на Лідску і запрашаем усіх, хто хацеў бы прычыніцца асаблівым спосабам да рэалізацыі гэтай важнага мерапрыемства нашай парафіі. Калі працягваем наш час перегрынацыі фігуры святого Михаила Арханёла, і, як я ўжо казаў на пачатку сённяшняй літургіі, для вас распачынаецца рэкалекцыя великапостная, якія пакрываюць яшчэ 2 дні, панядзелак і аўторак. Таму хочам запрасіць таксама на імшу святую з рэвалюцыйнай навукай. У панядзелак імша святая будзе о 7 гадзіне раніцы, о 12 гадзіне і вечарам о 19 гадзіне. Таксама і аўторак такі сам парадак. Мы припоминаем, что о 18 гадзіне в гэтыя дні панядзелак і аўторак выставлення Найсвяцейшага сакраменту і магчымасць малітвы, набажэнства да святого Арханёла Міхала таксама. Гэта асаблівы час, таму заахвочваю, запланавалі і мшу святую, памаліліся. Ну і гэта час таксама, дзе можна будзе скарыстаць сакраменту споведзі, калі ласка,
Zapraszałem, передайте іншим, хто ще не скористав. І це той час, де ми маємо можливість так само бути професіоналі, бо перед самими святами завжди все тяжей і тяжей, бо є ще різні обов'язки, ще будуть одні реколекції, які будуть проводити так само з'їду. Ну і завжди ось таких можливостей буде все менше і менше, тому хай ласка користається, бо що це таким відповідним святим часом, як ми подрихтували наше серце просаканом сповіді до святов Великдня. Гэта хіба найгоршае, што можа быць, калі мы не будзем прагнуць у сваім жыцці такой блізкасці Пана Бога, не будзем прагнуць прыняць яго у сваё сэрца праз святую камунію. Гэта было пытанне адносна сапраўднай нашай веры. Адпаведным прагненнем кожнага чалавека веры мае быць злучыцца з Христом. Так як сёння быў Христос, Бог чакае як сённяшняе Євангеліє, якое милосердне Отець, який вибягає, як кожного з нас притулить вельми моцно від свого серця і показати нам свою любов, яку до кожного з нас має. Тому запрошую, запрошую до активного уділу в реколекціях, ми так само могли приступити до сакраменту сповіді. Це є особливий спосіб, хочемо молитися у інтенції усіх, хто на цьому тижні wyrażają sobie dzień narodzenia, imieniny. Molimy się o особливий спосіб, так само сьогодні в інтенції навіть tych ближайшие дні, за рефлексіоністів, за Ігора, ще не знаю, чи тепер говорив уже, księdza Igora Лашука, o darach Ducha Świętego, які dla кожного з нас так само усіх потрібних нас. Повстаньмо і помолимося. Твоей Богородице, Отдаемся, Святая Богородица, у наших потребах не погоржай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас завсёды. Анна хвалебная и благословленная, о Пани наша, опекунка наша, сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Сьогоднішній день, так само реконація, це день молитви в інтенції Костюла на Білорусі і так само в інтенції нашої родини. А ще спосіб давайте помолимся. Заступник повсюдного Костюла, особливо опекун апостольской столицы, святой Архангеле Михаиле, живою верою и надеей на Твое заступництво прошу Тебе, обороняй стережи святую обранницу Христа Костюла. Будь могутным охотником Костюла у той час, когда его охопила войовничая безбожность, отули могутную опеку Христового наместника над неверных християнам, как они належным чином шановали наместника Иисуса Христа на земле. Нехай они будут послухняны Его голосу и одорвают заслуженную любовью Отца всех Божьих детей. Князю Костюла и спрадвечный охотник Божьего народа, май ласку помножить колькость верников, покликать до служения рупливых апостолов и великодушных оборонцев Божьей справы, порони своим переможным мечом Петровую столицу, спешающая ее на допомогу у кожной потребе, як мага мацней, злучи серце всіх верников з осродком єдності католицького світу. Само молимся святого Архангела Михаила за Анчина. Заступник наш, святой Архангел Михаил, оборонца Костюла и могутный проводырь войска небесного, приди нам на допомогу у наших потребах и вызволи от небезпеки души и тела, яким погрожает дух и тень. Твоя любовь и моц, святые Архангелы, больше, чем их беззаконие и шкапила. Коли они спокушают нас на образу Бога, и мою ласку стримливать нас от греху. Коли они сеют сирот нас незгоду, Ты, як анёл, супокой и один з князів горнего Сиону, май ласку заховать нас и умацовать уедность, коли они расставляют перед нами сетки неверности, отворачивают наше сердце, отворачивай наше сердце от их пастов и допомагай нам распознавать усялякие их подступы. В Твоей обороне
довірену віч костюм. Стережи його в нашій чині, а падіння і ратуй від замаху неприятеля. Щоб Божа хвала поширалася і зростала. Прас Христа, Пана нашого. Пан з вами. И с Духом Твоим. Могутный Боже, взглянь на тих, хто узмоцнив до Тебе свої молитви. Підтримливай немоцних, оживляй своїм святим святлом блукаючих у смиротним зроку, как милостиво, збавлене Тобою до всього злога, Твоєю допомогою досягнули і найлучшого щастя. Прас Христа нашого. Аминь. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отец и Сын, и Дух Святий. Аминь. Ідіть у покої Христа. Дякуємо Пану Богу. Святий Архангеле Михайле, Віражи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божой, скинь у пекло шатана і інших злих духов, які на згубу душ снують по світі. Аминь. Найсвятейшее сердце Иисуса, Змилуйся над нами, беззаганное сердце Марии, будь нашим порятунком. Святый Архангеле Михайле, Молися за нас. Раздел номер 13. Могутний Боже, водорству світов, великих сонцев і серць малих, над Білорусей, тихой ветлой, рассыпь промени своей хвали. Дай скору працы, что темной шерой на лусту хлеба народный край, Богу силу и величь веры у нашу правду, у пришлость дай. Дай уродливость житньовим нивам, учинкам нашим пошли мало. Здраві могутна, здраві щаслива, країну нашу і наш народ. Похваленный Иисус Христос, уважаемые парафияне, с надходящими великодными святами прошу обохвярить на подрывах Христова.